Бої на виснаження. Окупанти тиснуть на Покровському напрямку, намагаючись прорватися до Карлівки. Зброя розбрату. Чому західні партнери аж настільки стримані у питанні застосування своєї далекобійної зброї по тилах росіян? Та нова сторінка у розвитку вітчизняних морських дронів. Поговоримо про те, як малюки-невидимки відряджають на дно Чорного моря ворожий бойовий флот. Вітаю вас. Це оперативний черговий від редакції «Спецкору». Ми аналізуємо інформацію з відкритих джерел і послуговуємось мапою «Діпстейт», наданою розробниками. Сьогодні гостем нашої програми є виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Вітаю вас. Покровський напрям став одним із основних у наступі противника. Завдання – вийти до районного центру. Клин на північному фланзі від Авдіївки збільшується. Противник має чисельну та снарядну перевагу, тому користується цим, рухаючись вперед і не рахуючись втратами. Якщо зважити на мапу «Діпстайт», то можна побачити зростання ворожої активності в напрямку Новоолександрівки. Це на північному фланзі, а також в районі Архангельського. Окупант тисне з боку окупованого Очеретиного в район Євгенівки, а також з боку Новобахмутівки в районі Новоселівки першої. Також ситуація дещо загострилася в районі Уманського. Та частина села, що була донещодавна у сірій зоні, зараз вже окупована ворогом. Також ворог посилив свій наступ в районі Карлівки. Добре видно наступ окупантів вздовж дороги в районі Нетайлового, користуючись тим, що фактично вони змогли захопити Первомайське. Ворог посилив свій наступ вздовж траси, і їм вдалося проломити нашу оборону в районі Нетайлового. Поки тримаються наші оборонці в районі Неверського, окупанти намагаються штурмувати в лоб, але з цього нічого не виходить. Видно, як з мап вони намагаються хопити з флангів. Що стосується ситуації в Красногорівці, яка знаходиться ще нижче по мапі, то можемо сказати, що ситуація в Красногорівці дещо складна, оскільки ворогові вдалося пройти до центру. Фактично бої зараз тривають біля будівлі міської ради. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку далі в нашому огляді. Як ви бачите, вони невеликими групами заходять, ховаються ось по кущах. Їх знищують десятками за добу, а вони й далі сунуть. У зруйнованих будинках Очеретиного окупанти поробили собі сховки. Наші пілоти шукають ворога і знищують FPV-дронами або коригують артилерію. Ворог на Покровському напрямку зосередив чимало сил і резервів. Після окупації Очеретиного і Бердичів штурмують на північному фланзі в бік Новоолександрівки і на північний схід на Архангельське. Тут у ворога є незначні просування, оскільки значна перевага у живій силі і артилерії у противника. Ну і тут задача в них стоїть Покров взяти. І тут якраз дуже серйозні сили з нашої сторони сконцентровані, щоб дати їм бій. Гармата бригади короля Данила наведена в бік Авдіївки. Гармаші намагаються зупинити штурм ворожої піхоти. Ворог тисне від окупованого Кераміка і Новобахмутівки. Снаряди хоч і підвезли, але їх завжди хочеться більше, тому кожен постріл – це практично снайперський постріл. З кожною посадкою вони все ближче-ближче до нового, якогось населеного пункту. Те, що нещодавно ще було сірою зоною в районі Уманського, нині в окупації. Повільно, з великими втратами, ворог все ж рухається. Після одного удару артилерії у противника одразу мінус 12 чоловік, однак штурм не припинився. Рухаються від нас рухаються. Плюс, дякую. Усе небо забите ворожими дронами. Артилерія ворога не замовкає. У таких умовах нашим бійцям доводиться стримувати навалу, б'ючись за кожен клаптик, аби нанести максимального ураження противнику. У них зараз активні дії почалися. Бачу, що вони заводять нові резерви, нові сили, якими пробують протиснути все-таки наші укріпрайони і закріпитися безпосередньо в місцях, де знаходяться наші військовослужбовці. Після нашого відходу з Первомайського ворог зосередив зусилля на Нетайловому, рухаючись вздовж дороги в напрямку Карлівки. Попри усі зусилля Сил оборони України, окупантам вдалося просунутися в Нетайловому і досягти краю водосховища. Попереду важкі бої за Карлівку.
Віталій Афанасьєнко, Руслан Ярмолюк, Юлія Кирієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Про те, як розвивається ситуація в Західній Авдіївці, можемо дізнатись у військовослужбовця 47-го МБР на позивний «Азимут». Азимут, вітаю вас. Бажаю здоров'я. Скажіть, будь ласка, дякую вам, що ви знайшли час, аби розповісти нам про останню інформацію. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на вашому напрямку, на вашому відтинку? Наступають ворог пішими групами чи використовує мотоцикли, багі? За рахунок чого ворогові вдається трішки просуватися? Це велика кількість у них людей чи велика кількість снарядів? Це сукупність і великої кількості людей, і великої кількості снарядів. Вони просуваються по-різному. От вчора вони заїжджали там на БМП або на БТРі, а позавчора вони заїжджали на трьох багі на наші позиції. В підтримку там їде один танк, який просто веде прицільний вогонь по наших позиціях, і за цей час якась броньована техніка пробує заскочити. Якщо вони розуміють, що дистанція перед ними замінована, то вони йдуть кількістями там 1-2 піших солдата, за ними ще 1-2, за ними ще 1-2 і так далі, накопичуються в одній точці і потім роблять загальний наступ на наші позиції. Це може тривати там кількістю 30 чоловік, коли вони накопичились, може кількістю 15, може бути кількістю 20. І, по правді кажучи, вони мають ці успіхи саме тому, що їхні бригади тут повністю зношуються. Вони їх поповнюють за 2-3-4 тижні, вертаються знову на наш напрямок і знову ж такими самими силами беруть і штурмують наші позиції. Скажіть, будь ласка, чи стало легше нині з снарядами на вашому відтинку, чи далі вам доводиться стримувати ворожу навалу, власне, своїми силами і впівдронами? Якщо говорити про міномети, спілкувався зі своїм побратимом, вони сказали, що якщо раніше там давали в один день там певну кількість, там, ну, допустимо, візьмемо умовно там 10-15, на другий день 5, то на сьогоднішній день кожен день даються там по 15-20. Це умовне число. Тобто в цьому питанні сума снарядів на міномети, вона вирівнялася, і це вже великий плюс. Якщо говорити про наші савушки, які працюють, там паладіни і так далі, у них кількість касетних снарядів і там якихось кумулятивних або осколкових також збільшилась. Поки що не на ту кількість, яку ми хочемо, звичайно. Ми розуміємо, що ці запаси, які ми колись використовували на запорізькому контрнаступі, ми до цієї цифри ще дуже сильно не дотягуємо. Але ми впевнені в тому, що коли підтримка і допомога Америки буде надходити в повному обсязі, ми повністю зможемо закрити це питання, і ми не будемо підпускати ворога так близько, як ми це робимо на сьогоднішній момент. Хоча, враховуючи... Так. А скажіть, будь ласка, уточнююче запитання стосовно авіації. Ми знаємо, що вони дуже часто використовують авіацію, скидаючи каби, фактично, і цим провалюючи наші позиції. Яка зараз ситуація на вашому напрямку з ворожою авіацією? Наскільки вона активна, наскільки багато цих кабів? Бо раніше там на ділянках було по 20-30 кабів на вузькій ділянці фронту. Так, раніше була саме така сума. На сьогоднішній момент вже приблизно місяць часу ми відчуваємо, що оці всі каби і їхня авіація перейшла на інший відтинок. І ми розуміємо, що це, скоріш за все, відтинок Харківської області, де йшов контрнаступ на Вовчанський. Саме ту кількість, яку ми отримували ударів авіабомбами, фабами і так далі, зараз це отримує Вовчанськ. Але, незважаючи на те, що ворог наносить там велику кількість ударів, на нашому напрямку він також наносить їх. Просто ця кількість зменшилася. І справді, це вже така підтверджена інформація, що дані каби, які вони запускають, вони мають можливість пролетіти позицію, зробити певний поворот і там вернутися посадкою і так далі. Вони прикріпляють, я не знаю, як це правильно сказати, такі міні-літачки, назвемо умовно, з певними плануючими крилами, які просто доводять цей снаряд на ту точку, куди він був запущений. Тобто зараз каби б'ють точніше, ніж били раніше. І оцей крайній місяць, який відбувається, наша оборона, ми розуміємо, що каби прилітають точно, але вони прилітають в меншій кількості, ніж це було там місяць, півтора і два тому. Дякую вам, Азимуте, що були з нами. Бережіть себе. З інформацією з Покровського напрямку був військовослужбовець 47-й МБР Азимут. Скажіть, будь ласка, от питання. Отже, ворог фактично вже недалеко біля Карлівки. Ціль, очевидно, це Покровськ. Ворог має намір рухатись, очевидно, далі до кордону з області в напрямку Павлограду, Дніпропетровської області. Яким чином його можна зупинити зараз, маючи, наприклад, таку ситуацію, що ми ще там недостатньо отримали кількості зброї? Тобто вони далі будуть тиснути на Покровському напрямку?
Тут треба дивитися більш широко на це питання, тому що це, звісно, питання західного озброєння, щоб ми отримували все дійсно, так як сказав попередній доповідач, що потрібно більше цього всього, щоб ми виходили хоча б на минулорічні темпи цього всього озброєння. Але також варто розуміти, що ми зараз певною мірою розосереджені по всій лінії фронту. Є накопичення резервів на території Російської Федерації, є певна загроза Сумщині. На Харківщині росіяни також не покидають своїх зусиль, хоча ми також там маємо успіхи. Тому на цю всю ситуацію потрібно дивитися комплексно. Якщо ми будемо отримувати все, що нам необхідно, виносити логістику росіян на окупованих територіях високоточними ударами, що ми вже робили в минулому, коли деокуповували правобережжя Херсонщини і коли деокуповували Харківщину. Якщо ми дійсно отримаємо всі ті боєприпаси, які нам потрібно, зокрема, і знімемо обмеження щодо застосування тих же атакамсів касетними боєприпасами, щоб ми там зменшили натиск ворожої авіації, тому що на російському прикордоні ці 300 кілометрів, там близько 184 і навчальних об'єктів військових частин, там близько 20 аеродромів, які постійно використовує російська авіація для своїх атак. Тому, щоб зменшити натиск і на Покровському напрямку, і на інших напрямках, нам треба дуже чіткі, болючі удари нанести росіянам, щоб почати ламати їхню логістику, щоб вони починали отримувати брак зброї не тому, що вона вироблена, а тому, що її невчасно підвезли і всього необхідного для поповнення передової. Крім того, нам потрібно завдяки цим крокам змусити росіян, щоб вони всі ці резерви так само розтягували по лінії фронту, а не формували нові кулаки і удари, щоб проривати інші відтинки. Одна із головних причин, чому на Покровському напрямку так гаряче, це те, що в нас зараз дуже і дуже розтягнуті резерви. Скажіть, будь ласка, зважаючи на постійні штурми і їхню активність, чи є вони якісь дедлайни виходу на адміністративні межі області? І чи можемо ми, скажімо так, пригальмувати цей рух? Чи він буде постійним, поки не будуть вражені їхні тили, там, логістика? Стосовно дедлайнів, я б уже не прив'язувався до дедлайнів Кремля, тому що Донеччина і Луганщина, як ми пам'ятаємо, згідно перших планів, мали бути повністю взяті ще в 2022 році. Росіяни постійно переносять ці дедлайни. Наприклад, якщо ми говоримо Авдіївка, яку врешті-решт їм вдалося захопити, чи за рахунок надзвичайно великих втрат, то вони їх ставили собі завдання перед інавгурацією, перед, точніше, оголошенням. Перед Новим роком перші терміни були. Перед оголошенням Путіна, що він збирається йти знову в президенти, це мала бути одна така яскрава перемога. Ми поламали ці плани, Авдіївка була взята набагато пізніше. Тому росіяни будуть витискати наразі все. Я часто згадую, що ці місяці будуть найгарячішими, можливо, в цьому році, тому що їм, поки ми отримуємо дуже порціонно все західне озброєння, потрібно максимум захопити територій. Їм треба максимум просунутися, щоб до того ж показати всьому світу, тому що всі ті мирні ініціативи, з якими виходить Україна, що всі вони марні, і все одно сила російської зброї, вона переважає. Крім того, чого ми не бачили в попередні місяці, росіяни повністю запустили махових свої пропагандивної машини, що вони наступають, що вони тиснуть. Але завдяки нашим оборонцям, оця їхня бравада, яка була з Харківщиною, коли вони хвалилися відносно швидким просуванням прикордоні, то зараз вони хваляться, що от пройшли 400 метрів. От до цього все опустилося. Тому вони і далі будуть це робити. Бити можна, але не всім і недалеко. Із запізненням і частковим обмеженням країни-партнери дають дозвіл на використання своєї зброї для ударів по РФ. До останнього були відмови. Так от, як від Штатів чи Німеччини. І хоча США дали дозвіл, але встановили обмеження у використанні типів зброї і кілометражі від кордону. Углиб Росії бити зась. А це для виживання України чи не найголовніше – вразити логістику і промисловий потенціал країни-агресора. Одностайними у нанесенні ударів своєю зброєю силами оборони України були Польща, Чехія, Литва, Франція, Велика Британія, Швеція, Канада. Утім, і ці всі наміри теж із запізненням, адже нової точки напруги на Харківщині можна було уникнути, якби Київ превентивно ударив би по скупченнях ворога і пунктах дислокації на кордоні. Чи зміниться ситуація на полі бою від уражень ворога на його території, дізнавалась Маріам Оганесян. 3 ракети «Смерч» влетять у бік ворога на його територію. Після дозволу Штатів бити по прикордонню західною зброєю, Україна почала бити у відповідь. Щоправда, удари й досі залишаються неглибокими. Вдячні президенту Байдену за те, що вони нещодавно дозволили використовувати «Хаймарс» по регіону, Харківському регіону, саме по прикордонню з Україною. Чи цього достатньо? Ні, тому що я вам навів приклад аеродромів.
звідки Росія б'є постійно, абсолютно спокійно, знаючи, що Україна не б'є у відповідь. Дозвіл на використання західного озброєння по РФ Україна чекала з початком повномасштабного вторгнення. 2 роки перемовин і переконань, що це критично, потрібно нам, аби вижити. І залежить це від знищення ворога і його потужностей по той бік кордону. На початку цього місяця, як ви знаєте, росіяни почали свій наступ у Харківській області. І незабаром після цього українська сторона прийшла до нас і запитала, чи можуть вони застосувати американську зброю для того, щоб відповідати на вогонь з російської сторони. Президент Байден негайно скликав групу національної безпеки і доручив нам розробити рекомендації, які дозволили би українцям бити у відповідь по російській зброї, яка б'є по них. Попри дозвіл країн-партнерів бити у відповідь, не все так райдужно, адже використати усю міць далекобійного озброєння по ворогу ми не можемо. Атакамсами вражати не можна. Хаймерсами лише по прикордонню Харківщини і Сумщини. Американці собі захищають свої національні інтереси так, як вони собі розуміють, і промацують ситуацію до тої точки неповернення, як вони собі розуміють. Ми ж розуміємо, що прямо зараз Путін махає ядерним кийком, іде точка неповернення, ніхто не знає. Цілити по військовим об'єктам ворога треба без обмежень, наполягають аналітики Інституту вивчення війни. Не знищивши промислову базу і склади окупантів, не варто очікувати на стабілізацію фронту. А неоднозначна позиція Вашингтона послаблює зусилля українських збройних сил стримувати подальші наступальні операції ворога через північний кордон України. Нині РФ накопичує солдатів в Курській та Брянській областях, які межують Сумською. А відтак навіть обмежене угрупування у цьому районі дасть ворогу змогу відтягнути деякі сили ЗСУ з інших напрямків. Окупаційні ж війська зможуть розпочати наступ у різних прикордонних областях України, якщо будуть впевнені, що не отримують ударів у відповідь. Якщо там є якісь додаткові ще там умови, то, наприклад, там не бити дуже далеко, або це лише обмежено там деякими областями, або це от можна цією зброєю, а цією не можна, то ми просто повертаємось до прикладу з танком і джевеліном. Мовляв, от з автомата можна по танку стріляти, от будь ласка, а от джевеліна не можна. Німці ніби і не проти використання ракет «Петріот» на кордоні з Харківщиною. Це зможе відлякати російських пілотів, які скидають керовані авіабомби на обласний центр. Та змінити ситуацію на фронті може лише зняття обмежень бити по цілям ворога на його території, глибоко в тилу. Якщо Україна почне бити по військових заводах РФ, то ми вже хоча б будемо говорити про те, що Росії складніше виробляти озброєння, яким воно збирається воювати проти НАТО. Коли там мова йде про те, що у США там плюс Європа виробляється ледь не менше боєприпасів, ніж у Російській Федерації. Ну так давайте Україна буде бити по цим заводам. На зараз не всі партнери одностанні у використанні своєї зброї, навіть по прикордонні з Росією, поки триває дискусії бити чи ні, і чим на полі бою гинуть наші бійці. Марія Моганесян, Ольга Кошеленко, спецкормарафон. Єдині новини. Удари по прикордонній території – це одне, а, наприклад, удари по глибині, вглиб території – це інше. Ефективність, звичайно, зростає, певно, від ударів по глибині. Чи є нам з того спектру, що нам надали партнери, є якесь озброєння, яке ми можемо діставати от ці удари в тилу глибоко, не в прикордонні? Глибокий тил, якщо говорити про дійсно глибокий, то, на жаль, поки що не маємо. Та зброя, яку в нас є, це Storm Shadow, це є скальпи, де їхня операційна зона на близько 500 плюс кілометрів, але треба розуміти, що в нас для цих типів озброєння мало носіїв. Що ми можемо, як це ракети повітряного базування, повітря-земля, що ми можемо використовувати? Можемо використовувати Су-24, МіГ-29, це дуже важко. В цьому плані нам якраз і потрібні F-16, не в тих порціях, що ми очікуємо на літо, 10-12 одиниць, нам їх треба хоча б 120-130, але темпи поки що недостатні. Хаймарси для точкових ударів, вони, звісно, підходять. Якщо це, наприклад, склад з боєприпасами чи палив на якісь резервуари, то з ними точково бити можна. І це, до речі, нам допомогло, коли росіяни сунулися на Луганщині, і в них був такий в 22-му році літня кампанія активна, то 18 хаймарсів дещо переломили тоді ситуацію на фронту. Але, наприклад, якщо руйнувати якісь капітальні споруди, ви можете пригадати, коли ми били ними по Антонівському мосту, то вони, на жаль, там немає чому вибухати, і нам довелося багато використовувати, проводити цих ударів, щоб якось руйнувати цю капітальну споруду. Наразі вже в російських соцмережах несеться, що вони знаходять уламки, вже вражені окремі засоби протиповітряної оборони. Основною нашою ціллю саме в прикордоні є С-300, тому що вони використовуються як для боротьби в повітрі, так і удари по Харкову проводяться з цих систем. І, відповідно, ми і далі будемо на них полювати. Але найголовніше, щоб нам би зараз
якраз допомогло. І я переконаний, що західні союзники підуть на цей крок, тому що цей дозвіл, який вони надали зараз, це не від їхньої дуже такої великої відчуття любові до України, а тому що немає вибору. Тому що допомога надходить порціями, невеликими порціями. Логістика, щоб сказати, запрацювала на потужну силу, вона не запрацювала. І це той крок, на який вони змушені йти, щоб ми тими обмеженими ресурсами мали більшу операційну зону. Що нам наразі потрібно добитися від західних партнерів, це атакамси, удари ними і удари саме касетними боєприпасами. Ми вже застосовували їх на окупованій території, коли, наприклад, були удари по аеродромах біля Бердянська і біля Луганська, ну, внаслідок цих ударів 9 гелікоптерів були спалені. Що, а гелікоптери це значно посилюють фронтові атаки, коли вони випускають некеровані ракети, і ну, це дуже допомогло. Нам потрібно зробити те саме. В 300-кілометровій зоні є аеродроми, по яким уражати. Зокрема, навіть ті літаки, які застосовують КАБи, вони навіть ближче. Це близько 70 кілометрів вони злітають. І нам потрібні ці касетні удари для того, щоб знищувати саме носії. Не ракету, яка вже летить в повітря, і яку вони можуть відновлювати. А, наприклад, з літаками, без західних компонуючих, їм набагато-набагато важче. Це те, чого ми маємо зараз добитися на наступному етапі. Друга фаза наступу на Харківщині. Ворог може готуватися до подальших дій. Попри те, що інтенсивність наступу впала до мінімальної, окупанти не відмовляються від планів окупувати Вовчанськ і створити плацдарм для подальшого руху. Друга фаза передбачатиме, очевидно, повне захоплення Вовчанська. Бої зараз тривають фактично безперервно в цьому районі. Окупанти намагаються відновити втрачені позиції. Українцям вдається їх потіснити. За інформацією Генерального штабу, Сили оборони України контролює 70% міста. Проте значна частина, особливо північна частина, все ж таки знаходиться зараз в окупації. Противник зав'яз у вуличних боях, тому активно почав використовувати авіацію, розносячи Вовчанськ на друзки і всі населені пункти, які довкола міста. Якщо звернути увагу на саму мапу Діпстейт, можемо бачити, що окупант сфокусував свої удари на лівому фланзі в напрямку Стариці, також через ліс, фактично вони тиснуть з окупованої Бугруватки. Усі села за Вовчанськом, це Приліпка, Синельникове, вони всі фактично в зоні ураження ворожої артилерії. Місцеві люди намагаються евакуюватися з цих сіл. Щодо ситуації на лівому фланзі, то бачимо, що окупанти як тиснули в районі Глибокого, тут вони зосередили свої війська, так само в Лук'янцях. Основна ціль, звичайно, це Липці-Веселе, ця лінія, аби дати можливість своїм підрозділам закріпитися на цьому плацдармі. Тут нашим військам вдалося дещо стабілізувати фронт і зупинити окупантів фактично на цій лінії. Дещо погіршилася ситуація в районі Зеленого. Тут є вклинення противника. Ось ми бачимо на мапі Діпстейт напрямку села. І хоча ворог виснажується і темпи просування дещо знизилися, фактично щільність обстрілів і ударів авіабомбами не зменшується. Проте, яка оперативна ситуація на півночі Харківщини, просто тепер, зокрема навколо Вовчанська, маємо можливість почути з перших вуст. Це командир 17-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї ОМПБР на зв'язку із студією Спецкори. Костянтине, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую вам, що змогли викроїти хвилинку для нашої програми. Зараз під час включення на ваших екранах буде QR-код. Це допомога для наших військовослужбовців, які нині боронять Вовчанськ. Зокрема, мова йде про 17-й окремий мотопіхотний батальйон. QR-код ви бачите на своїх екранах, тож долучайтесь і допомагайте. Скажіть, будь ласка, насамперед хочу запитати про Вовчанськ. Останній тиждень було відчуття, що інтенсивність протистояння в місті серйозно впала. Водночас напередодні була офіційна заява Сил оборони про те, що 70% ми контролюємо Вовчанська. Тож ворог пішов з якихось передових своїх позицій, чи нам вдалося їх витіснити? Наскільки далеко ми їх змогли відкинути від центру того самого? Ні, ворог не пішов. Ми просто стабілізували обстановку і велику кількість особового складу противника знищили. Тобто ворог поки намагається продавити нас глибше. А скажіть, будь ласка, чи доречно говорити, що на відтинку вздовж річки Вовчі, принаймні у межах міста, окупантів відкинули від північного берега? Вони підійшли, але ми їх посунули подалі від річки.
А скажіть, будь ласка, наша група працювала минулими вихідними з фахівцями глибинної розвідки на цій ділянці. Розвідники казали, що жодних слідів скупчення наразі ворога немає. При цьому наполягали, що, звичайно, кожну лісосмугу не можна продивитися і бути впевнений на 100% теж. Скажіть, будь ласка, тобто дійсно зараз резервів ворога немає у найближчому прикордонні станом на цю мить? Дійсно, тому що вони всі свої резерви стягнули сюди, тому що велику кількість особового складу вони втратили і всі свої резерви задіяли. А скажіть, будь ласка, суто з військового досвіду, на вашу думку, чи можуть вони перекинути за там добу-дві кілька батальйон тактичних груп, щоб ми цього не побачили, наприклад, якщо, ймовірно, ворог отримає ці резерви? Сподіваюся, що ні. Ну, ні. На такий час ні. Тобто аеророзвідка дозволяє нам фактично відстежити ці пересування на такій відстані там від кордону там 10-15-20 кілометрів? Так, також і глибше. А скажіть, будь ласка, в перші дні повторного вторгнення було чимало відео з враженням московської бойової техніки. Потім, числа з 15 травня, буквально всі наші підрозділи говорили, що війну на Харківщині московити ведуть переважно піхотою за підтримки артилерії, тобто з-за кордону. Наразі все так само, чи, можливо, ворог почав більше залучати в своїх наступальних діях техніку, чи все ж таки пішими групами? І нічого не змінилося. Вони поначалу намагалися технікою, техніку всю вражали, і вони тільки піхотою. Тільки піхотою. Скажіть, будь ласка, чимало глядачів вже тепер говорять про те, що операцію на Харківщині росіяни провалили. Вочевидь, виходить з того, що легкої прогулянки у ворога не вийшло. А скажіть, будь ласка, є відчуття у вас, що на Харківщині ворог скуйовджується, що буде, якщо не згортати наступальну операцію, то фактично він намагатиметься переводити цю операцію в якусь статику, тобто легше закопуватись і фактично розширювати свій плацдарм вправо-вліво, а не вглиб нашої території. Чи все навпаки, і варто очікувати, скажімо так, нової хвилі цих штурмів? Ну, очікувати повинно завжди, тому що вони сюди перекидують нові бригади, частки бригад, для того, щоб нас все-таки видавити звідти. Но в оборону вони тут не стануть, тому що ми не дамо. Так що як казати, в оборону вони тут не стають. Вони намагаються, несуть великі втрати, так як і зараз, ось з 3 годин ночі вони все намагалися нас продавити. Скажіть, будь ласка, останнє запитання. Чи бачите ви цивільних? Є ще там люди, які не встигли евакуюватися от дані аеророзвідки, те, що фактично ви показували, що якісь групи цивільних там намагалися переміщатися з якимись білими шматками? Тобто зараз яка ситуація? Ви бачите таких людей? Є ці люди ще там? Так, є. І в домах, там, де ми вже пройшли, з допомогою наших содружніх військ, є в підвалах сім'ї, де є по 5, по 6 дітей, не евакуйовані. І вчора-позавчора також люди виходили. Дякую вам за вичерпну інформацію з Харківського відтинку про події в районі Вовчанська, розповів офіцер 57-ї МПБР, яка безпосередньо нині там стримує ворога. Скажіть, будь ласка, чи будуть окупанти далі дотискувати Вовчанськ? Їм конче необхідно це місто? Для чого? Ну, по-перше, те, що росіяни говорили і супроводжували свої інформаційно-психологічні операції, що це початок харківського наступу, але саме на місто Харків, тому що 30-40 кілометрів різними дорогами від кордону, і, мовляв, і звинувачували в тому числі Україну, що вона не підготувала оборону. Але якби це було так, то ми б зустрічали ворога на окружній Харкова. Але ці сили, які вони сконцентрували, скоріше за все, вони будуть рухатися на Куп'янський напрямок для того, щоб вийти в тил нашим військам і таким чином розширити операційну зону угрупування, яке стримує на сході Харківщини лінію фронту, щоб ми відповідно і так само відбивали атаки на півночі. Їм місто саме важливо, тому що там ідуть магістралі. По цих магістралях частково небагато, але ми також надсилали поповнення Куп'янському групуванню. Їм важливо і це перерізати. І, відповідно, щоб потім накопитися по цих всіх дорогах, розширювати свій потенційний наступ. Але на цьому напрямку є успіхи. Ми повідбивали декілька кварталів. Ми, відповідно, до річки Вовча їх не підпустили. Там взято полонених. За минулу добу близько 60 полонених було взято саме у Вовчанську. Тому сказати, що успіхи росіян на цьому напрямку великі, цього ми говорити не можемо. Вони просуваються на інших напрямках, на Донеччині.
яких для них залишається пріоритетними напрямками. Як вони будуть чинити далі? Це питання, як вони використовують ці резерви, які вони накупили на Курщині, Білгородщині, чи це наступ на Суми, щоб там так само... От я хотів уточнити, це угрупування, яке фіксується зараз в білгородській Курській областях, його достатньо, аби от продовжувати наступ, підтримувати, наприклад, на Вовчанський, рухатись на Харків? Вони невідомо, як його застосують, тому що надання нам західної зброї, вони вже розуміють, що так, як на Харківщину, вони вже не сунуться, тому що їх почнуть бити західної зброї на підходах і почнуть бити артилерією. Вони це прекрасно розуміють. Як вони застосують ці резерви? Сумщина – перший варіант, посилення Харківського – другий варіант. Чи якщо розумітимуть безрезультативність таких можливих кроків, росіян з цим, до речі, дуже інколи туго, то вони просто будуть розсмикувати ці резерви, щоб закривати усі інші ділянки фронту, де вони несуть великі втрати. Станом на зараз можна сказати так, ми десь локалізували їх, але треба не забувати, що ми так само тримаємо ті наші сили на цьому напрямку, які нам необхідні на тому ж Покровському напрямку, на тому ж Курахівському напрямку і на тому ж Сіверському напрямку, які наразі є найгарячішими. Тому росіяни далі будуть тиснути, ми бачимо, що темпи не падають, більше тисячі загиблих. Ми бачимо, як зростає з нашого боку кількість уражених і танків, і бронетехніки, тому все-таки західна зброя доходить. І якщо говорити про артилерію, нас так не вистачає снарядів, але за рахунок того, що якість самих стволів російських вона падає, тому що вичерпуються їхні запаси, і вона вже є не така точно, то в арт-дуелях ми навіть з цими обмеженими ресурсами все-таки їх перемелюємо. І, наприклад, 65 одиниць знищення за добу, ну це дуже високий результат такого, якого ми не мали раніше. Ще пошкоджені або знищені 4 ворожі транспортно-десантні катери, 2 пороми та лоцманський катер. Таким став кінець травня для Чорноморського флоту РФ. Окрім затонулого лоцманського катеру «Мрія», у Криму під час атаки пошкоджені пороми «Конрад Рейдер» та «Авангар». Останній через пошкодження сів на мілину. Також пошкоджені 4 транспортно-десантні катери «Тунець». ГУР заявили про знищення 2 таких катерів. Ефективність підтверджена результатом. Говоримо про морські дрони. Вони вдосконалюються і вражають цілі як на воді, так і на суші. Уперше СБУ оснастила дрон «Сібебі» пусковими системами залпового вогню «Град». Морські дрони можуть використовуватись багаторазово, як для розвідки, так і мінування акваторії та враження цілей з того самого «Граду». А загалом дронами «Сібебі», за словами очільника СБУ, було вражено вже 4 цілі. Які перспективи має такий вид озброєння, наскільки він може бути ефективним проти ворога на воді, дізнавався Віталій Фанасієнко. 20 травня – тимчасово окупована Миколаївщина. На оприлюднених у мережі кадрах видно, як невеликий надводний човен залпом обстрілює окупантів у районі Кінбурзької коси. Ворог до останнього думав, що так близько біля загарбаних берегів був український ракетний катер. І тільки згодом ГУР та СБУ оприлюднили приголомшливу для усіх новину. Це був славнозвісний морський дрон «Сібебі», але цього разу оснащений системою залпового вогню «Град». 20 грудня успішно вражали вже опорні пункти на Кінзбурзькій косі, а згодом були і інші місії. Але це те, що ми дозволили собі показати, однак це не останні зміни, які відбуваються. Ви маєте розуміти, що ми не можемо росіянам допомагати і давати їм відразу зрозуміти, які ми маємо в запасі так звані ноу-хау. Але те, що «Град», встановлений на морському дроні, буде паралельно із іншими варіаціями морського малюка вибивати з моря та з берега російських окупантів, голова СБУ не приховує, а вважає усім відомою аксіомою. Із зрозумілих причин детальніше розказувати про можливості морського малюка Василь Малюк не захотів. Але із відкритої інформації стосовно можливості інших версій «Сібебі» можна припустити, що і це діставатиме рашистів у будь-якій точці Чорного моря. Адже він легко долає понад 1000 кілометрів із майже тонною вибухівки і залишається майже непоміченим для так званого могутнього Чорноморського флоту Московії. Само по собі конструкція вона проста, а там фактично 6 труб, 122-мм ракет. Я так розумію, що там фіксується нахил оцих труб і обмежується дальність стрільби, скажімо, візуальною дальністю спостереження з оцього «Сібебі». Я думаю, що це порядка 6-8 кілометрів, але враховуючи ті завдання, які цей дрон виконує, це може бути атака знищення гідроспоруд на надводних кораблів супротивника, можливо, інших військових об'єктів на
узбережжі Чорного моря, можливо, Азовського моря. Щодо віддачі під час залпу реактивних ракет на доволі невеликому надводному дроні, вона має бути несуттєва, і пуск градів цей дрон не розверне, а залишить статичним для подальшого маневру. Ну, я думаю, протягом випробувань цей фактор точно був врахований, хоча, ну, іменно при цій зброї віддача не дуже серйозна, тому що, в принципі, ну, така характеристика відтоку газів. Це як стрільба з гранатомета, розумієте? Ну, то трошки більший гранатомет. Людина, більшість, ну, хто стріляв, може сказати, що там віддача, наприклад, гранатомета, віддача набагато менше, ніж снайперських гвинтівки. А снайперську точність СБУ обіцяє демонструвати частіше. Вони ефективні. Це один з різновидів осучаснених, які ми використовуємо. За словами очільника Служби безпеки, цей дрон можна використовувати не лише у прибережній зоні, а й на самому морі. Лише такими малюками на тепер вже знищено 4 російських кораблі, ще 7 військових суден, іншими модифікаціями Sea Baby. Але й на березі, після враження окупантів поблизу Кінбурзької коси, у наших військових вже розписаний список наступних об'єктів. Одним із пріоритетних пунктів – Кримський міст, по якому, до слова, вже двічі прилітали вибухові сюрпризи, у тому числі і завдяки морським Sea Baby. Віталій Фанасієнко, Сергій Моргун, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Це нова сторінка, можна вже вважати, за модернізацією дронів, Дмитре. От, зважаючи на останні здобутки наших військових, гури СБУ, розробці цих дронів. Якщо взагалі глобально говорити про море, це здобуток великої держави. Тому що фактично країна без морського флоту, особливо після болючих втрат 2014 року, змогла вигнати російський флот із Чорного моря. А це і логістика, це і підтягнення резервів. Ми оцю артерію перерізали. Станом на сьогодні фіксується лише 2 кораблі в Чорному морі, які лише один є носієм калібрів. Чого ми не мали, наприклад, у 2022 році, і ми пам'ятаємо всі ті масовані удари. Тому, враховуючи, що як працюють наші спецслужби, і, власне, що сама розробка, вона порівняно, якщо брати в масштабах війни, недорога, то, звісно, вони вже показали свою ефективність. Всі ці модернізації, про що згадані, і установок ракетних систем «Град», на менші «Магура», зокрема, ставиться і гранатомет «Джміль», і так само оснащується ракетами Р-73, це ще стара радянська ракета, розробка 70-х років, але вона зроблена для того, що росіяни для боротьби з дронів дуже часто застосовують армійську і морську авіацію, зокрема, вертольоти. І от, власне, ця ракета може збити за рахунок інерційного наведення по тепловому випровільнюванню, збивати ось таку авіацію, яка йде. Тепер ми можемо наносити більш комбіновані удари. Це якщо брати узбережжя Криму, це нанесення західної зброї, це якщо брати трішечки далі в глибину, нанесення нашими дронами, які летять на 1000+ кілометрів. І тепер в комплексі, власне, з цими дронами, які можуть відповідно відстріляти весь свій БК і навіть уразити, незворотньо уразити той чи інший об'єкт тонної вибухівки, це дає нам більш ширші можливості. Більше того, росіяни відкинули до Новоросійська свої основні сили, але й там ми б'ємо кораблі. Далі вони можуть відкидати їх уже на окуповану територію, наприклад, в порт Сухумі у Абхазії, але і туди ми маємо теоретичну можливість дотягуватися. Тому те, що зроблено, це дійсно унікальний випадок в історії, і море для росіян перестало бути їхнім внутрішнім домашнім море. Війна не десь там, вона поруч. Тож не забуваємо про наших захисників, допомагаємо. Це був оперативний черговий від редакції «Спецкору». Гостем нашої студії був сьогодні експерт Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Дякую вам. Дякую.